вечір в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні понеділок, 14 серпня. Як завжди, на початку коротко про основні теми випуску. Потужна злива, гроза і навіть град не на Миколаївщині оголосили штормове попередження. Миколаївські фіскальники виявили фінансові порушення на 5 мільйонів гривень. Ревізія відбувалась протягом 3 років в одному із місцевих вишів. Ці 5 мільйонів гривень входять на суму 2,5 мільйони гривень. Навчальний заклад надавав послуги, поліграфічні послуги, послуги по харчуванню, послуги по оздоровленню. У Тернівці потяг збив поголів'я кіз. Загинуло близько 20 тварин. Аварія сталася тут, на цьому залізничному мосту у Тернівці приблизно 6-ї вечора, коли стадо гнали із пасовиська. Потяг несподівано виїхав на зустріч, жодна тварина не вціліла. Новий формат ігор для найрозумніших стартував у Миколаєві. Завдання вікторини різноманітні. Взяли участь 20 команд. А ми названі в честь Манхеттен Клаба, це звісний клуб умних людей, який був в Манхеттені до війни. Отже, штормове попередження, яке оголосили на Миколаївщині, дісталося області. Регіони накрили потужні грозові дощі, а місцями і навіть град. Пориви вітру подекуди сягали 20 метрів на секунду. За прогнозами Миколаївського обласного центру з гідрометеорології, на території міста Миколаєва та області протягом доби 14 серпня спостерігалась зміна погодних умов. Сильні грозові дощі, подекуди град. Пориви вітру подекуди сягали 15-20 метрів на секунду. Зранку в Очакові негода вже наробила лиха. Град з куряче яйце тривав протягом 10 хвилин. Подекуди зруйновані дахи господарчих будівель, також пошкоджені автівки. Різко пішов град. Град разных размеров, от маленького и до крупного полкуриного яйца. Он так сильно бил, что арки с виноградом листья подбивало, виноград подбивало. Поломало навесы, которые шифер такой легкий прорешетило. У некоторых даже машины побило. Краску подбивала такой сильный. А у Вознесенську злива розпочалась після обіду. Окрім дощу, місто накрив град. А напередодні в мікрорайоні Сухий Фонтан горіло нежитлове приміщення. Вогнеборцям кілька годин довелось гасити пожежу. Ситуацію ускладнювали густі хащі, які розрослися навколо будівлі і не давали пожежним машинам дістатися ближче до полум'я. Горіло на площі 1500 квадратних метрів. У безпосередній близькості від місця, де палав вогонь, розташовані житлові багатоповерхівки. Їх заволокло густим чорним димом від пожежі. Через високу температуру у вогнищі займання на будівлях почав вибухати шифер. Дим від пожежі можна було побачити навіть із яхт-клубу. Річковий вокзал та район центрального стадіону також були задимлені. На місці події працювало одразу 3 відділення державних пожежно-рятувальних частини і чергова зміна оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України в Миколаївській області, а також аварійні служби Обленерго, Миколаївгаз і патрульна поліція. Від служби порятунку на гасінні були задіяні 9 одиниць техніки і 35 чоловік особового складу. Причина пожежі – необережне поводження з вогнем. Сума завданих збитків становить понад 58 тисяч гривень. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Збудник холери виявили у Миколаєві сьогодні. В адміністрації з цього приводу скликали термінову нараду. Серед найперших дій – інформування населення про небезпеку для здоров'я. Воду для аналізу відібрали ще 7 серпня, тож наявність холерного вібріону встигли підтвердити одеські спеціалісти. З 11 серпня збільшено кількість точок та кратність відбору води. Поки не зафіксовано жодного випадку захворювання серед населення. Всі обласні та міські служби переведено у стан підвищеної готовності. В адміністрації зазначають, обласна інфекційна лікарня повністю укомплектована необхідними медикаментами на випадок розповсюдження хвороби. Також опрацьована можливість розгортання польового шпиталю на випадок масового захворювання. У зв'язку з небезпекою захворювання на холеру медики попереджають, купання в акваторії річок Інгул, Південний Буг і Дніпробузького лиману краще обмежити. До того ж, не слід споживати рибопродукти, особливо придбані в місцях стихійної торгівлі. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом засідання виконавчого комітету традиційно відбулося у понеділок у Миколаївській міській раді. На порядку денному 93 питання, які рішення узгодили, далі у сюжеті.
Основні теми засідання стосувались питань опіки, надання адресної грошової допомоги, внесення змін до рішень виконавчого комітету. Начальник відділу охорони культурної спадщини Ірина Бондаренко запропонувала на розгляд комітету питання про встановлення меморіальної дошки заслуженому працівнику культури України Ніні Григорівні Западинській. Це людина, легенда в мистецькому просторі міста. Вона створила і від 58 років очолювала єдину в Україні оперну студію самодіяльну. Депутати підтримали проєкт. Дошку планують встановити на будинку номер 43 по вулиці Спаській. Окрім цього, на засіданні розглянули питання про зміну та затвердження складу громадської комісії з житлових питань. Питання вносилось раніше на засідання виконкому, але із зауваженнями деяких членів виконкому на той час воно не було підтримано. Внесені зміни в проєкт рішення. Проєкт рішення був на сайті визначений термін, прохання підтримати. Проте у депутатів виникли сумніви щодо прийняття рішення, адже прізвища, які перелічив доповідач, не відповідали прізвищам у документах, представлених комісії. Питання зняли з розгляду. Я прошу вас привести в порядок відповідно ці документи з тим, які розіслали, і тим, які роздан мені, і які зачитуєте зараз ви, і в телефонному режимі провести ісполком по цьому питанню. 10 мільйонів гривень з місцевого бюджету. Саме така сума потрібна комунальному підприємству «Миколаївоблтеплоенерго». Про це доповіла Тетяна Лосік, заступник директора департаменту з фінансів. Зважаючи на цільове призначення коштів, депутати підтримали проєкт. Ці кошти підуть на погашення заробітної плати та податків та підготовки до опалювального сезону 2017-2018 років. Щоб комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» отримало фінансову допомогу у розмірі 10 мільйонів гривень, аналогічне рішення повинна прийняти міська рада. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Збитків на суму 5 мільйонів гривень виявили в Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова під час планової ревізії. Про це звітують співробітники управління Держаудитслужби. Перевірка охоплювала період з травня 2014 по квітень 2017 року. Ревізія відбулася як в самому університеті, так і в його структурних підрозділах. Ці 5 мільйонів гривень входять на суму 2,5 мільйони гривень. Навчальний заклад надавав послуги, поліграфічні послуги, послуги по харчуванню, послуги по оздоровленню, вартість яких була нижча, ніж фактично понесені витрати, які були покриті за рахунок інших джерел надходжень в навчальному закладі. Фахівці виявили, що керівництво університету не забезпечило своєчасне стягнення заборгованості за надані платні послуги, а саме за навчання та проживання в гуртожитку. Відтак, прострочення термінів подання позовів призвело до втрат на 1,5 мільйона гривень. Списана дебіторська заборгованість, яка рахувалася за студентами, які отримували платні освітні послуги та проживання в гуртожитку. Без проведення певної претензійної роботи позови в суди не подавалися, що стало однією з причиною втрат доходів. Окрім того, співробітники університету безпідставно здійснювали доплати за роботу із важкими та шкідливими умовами праці, без проведення відповідної атестації робочих місць. Як результат, зайві витрати ще склали понад 400 тисяч гривень. Інформація про виявлені порушення вже направлена до слідчого управління Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Євгенія Голубова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Улов на 5 мільйонів гривень саме в таку суму оцінили прикордонники відділу Очаків Херсонського загону, співробітники Азово-Чорноморського регіонального управління і представники Національної поліції здобич трьох браконьєрів, котрі рибалили на узбережжі Кінбурзької коси в районі Ковалійського пляжу. Серед затриманих один житель Миколаївської області та двоє громадян Російської Федерації, які постійно мешкають на території України. Забороненими знаряддями вони виловили понад 42 тисячі креветки і 93 краби, які занесені до Червоної книги України. Про це повідомили в прес-службі Державної прикордонної служби України. Відзначається, що червонокнижних крабів після підрахунку правоохоронці відпустили в море. Загальна сума завданого державі збитку складає понад 5 мільйонів гривень. У діях рибалок вбачають ознаки кримінального злочину за статтею Кримінального кодексу України. Це незаконне зайняття рибним, звіринним або іншим водним добувним промислом.
І далі про незвичну аварію, але з трагічним фіналом. У Миколаєві поголів'я кіз потрапило під залізничний потяг. Багатотонна машина розчавила близько 20 тварин. Страшні кадри зняли очевидці події – жителі Тернівки та, власне, пасажири потягу. Аварія сталася тут, на цьому залізничному мосту у Тернівці приблизно 6-ї вечора, коли стадо гнали із пасовиська. Потяг несподівано виїхав на зустріч, жодна тварина не вціліла. Наступні кадри не для слабких духу. Тварини намагались втекти від потяга і біжали по коліях. Машиніст поїзду з полученням Одеса-Запоріжжя намагався зупинитися, але не встиг. Кози потрапили під колеса, їх протягло близько 100 метрів. Коло 20 коз задавлена била, тут була м'ясорубка страшна, звісно. Хазяїна не було, був пастух. Пастух, це, мабуть, його вина буде, не знаю, хто тут буде винуват. В принципі, не стільки це важливо те, щоб люди розуміли, наскільки це опасне місце. Цей залізничний міст вже понад 100 років сполучає не лише міста України, а й Тернівку з сусіднім садовим товариством. Саме тут жителі мікрорайону щодня випасають худобу. І, відповідно, кожного дня ходять цими коліями. Місцеві розповідають, мало не щороку на мосту збивають потягом то кіз, то корів. Але такого масштабу трагедія сталася вперше. Тут постійно молодь ходить відпочивати. Человеческая жизнь бесценна, как и все остальные, в принципе. Поэтому я думаю, что это должно быть хорошим уроком и назиданием людям, чтобы были внимательны, потому что железная дорога ошибок не прощает. Наталія Якубсон, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом відкрито сезон полювання на пернатих у мисливському колективі села Воронівка, що на Вознесенщині першу здобич вже впольовано. Воронівському колективу мисливців не один десяток років. Цього літа навіть розробили власну символіку – вимпел, а також виготовили прапор. Я перший раз вбив дві качки, і це запам'ятав на все життя. Ну, тоді було багато качок, а зараз їх немає. І хоча ця галузь господарства переживає не найкращі часи свого існування, на відкриття сезону тут є кому шикуватися і нагадувати важливі для життя правила. Пан Анатолій має мисливський стаж у 40 років. У Воронівському колективі вже четвертий рік. Особливим у цій чоловічій компанії вважає товариський дух. Щось заложено в них батьками, дідами, доброта, повага. Дисципліновані люди. Люди дисципліновані. Сказав, зробив, дав слово, здержав. Серед мисливців зі стажем є й ті, хто вперше відчув поклик старовинної чоловічої справи. Дуже позитивні враження. По-перше, це природа, це єднання з природою. Тут куди не підеш, повітря, вода, ті ж самі качки, окрім качок дуже багато лелек. Тут риба плескається, собаки бігають, працюють. Дуже цікаво за ними спостерігати. Найшвидші та найвідданіші товариші на полюванні – це мисливські собаки. Собака відпрацювала на 5. Збиваємо качку, вона падає метр 3 в камись. Приходимо, її немає. Дивлюсь, собака вмантула метрів за 25. Принесла, я й не ожидав. Бада, йди сюди. Ти сьогодні заработала шоколадку. Умниця, умниця. Отработала сьогодні шикарно. Все вигнала і все принесла. Пізнього вечора на всіх учасників полювання очікувала заслужена винагорода – дичина власного приготування. Ганна Бадіна, Олександр Михайлов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо чергові навчальні збори для курсантів Кіровоградської льотної академії Національного авіаційного університету. А нині відбувається у Миколаєві. В рамках обов'язкової культурно-просвітницької програми майбутні офіцери відвідують і навчальні лекції. У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького – незвичайні гості. 40 курсантів роти навчального збору зібрались, щоб послухати розповідь про видатних українських винахідників. Серед майбутніх офіцерів – і Євген Мазурян. Про вітчизняну науку хлопець знає багато. Основне коло його зацікавлень – звісно, авіатехніка. Я, мабуть, більше знаю іменно про відкриття в області авіастроєння. Це, в першу чергу, наш... авіастроїтельне предприятие в Києві, БК «Антонов».
Вот, про наши большие транспортные самолеты, которые знают и уважают во всем мире. Про самый большой, наверное, самолет в мире, который до сих пор считается самым большим, это Ан-225 «Мрія». Співробітники бібліотеки розповіли про всесвітньо відомі вітчизняні винаходи. Серед наукових здобутків українців – гелікоптер, поштовий індекс, кінескоп та ракетний двигун. Ми будемо розповідати про світових ізобретателів українських, які внесли свій вклад і яких ми достатньо мало знаємо. І традиційно вот, на базі бібліотеки проходять такі мероприятия, ціль яких – ознайомити курсантів з інформацією, приучені до Дня Незалежності України. Культурно-просвітницька програма – найважливіший елемент підготовки майбутніх офіцерів. Наставники курсантів наголошують, подібні заходи позитивно впливають на молодь. Є книжки живі, які в собі містять і глибоку думку, і мудрість наших предків, і історію України, і світу, і нашого міста. Такі заходи на формування майбутнього офіцера, я думаю, впливають просто прекрасно. Для співробітників Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького зустрічі із курсантами традиційні. Бібліотекарі планують і надалі організовувати подібні заходи. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Міністерська премія за активну діяльність на цю високу нагороду серед 2000 кандидатів претендує наш земляк Ігор Білов. Які досягнення хлопця відмітили члени конкурсної комісії, знають наші журналісти. Ігор Білову 21 рік. Хлопець родом з Миколаєва. Навчається у Київському університеті імені Вадима Грінченка. Ще на другому курсі почав займатися громадською діяльністю. Це була спочатку маленька ініціатива, яка потім почала переростати дійсно у громадський, дійсно у великий рух. Тобто спочатку ми заснували громадську організацію, зараз ми створюємо структуру по всій Україні. «Збережемо майбутнє» – одна з акцій, у якій Ігор брав безпосередню участь. Це благодійний ярмарок, на якому студенти представили близько 200 інвотів, а саме поробки та смаколики. Акція тепер відбувається щорічно і залучає до неї студентів 7 вишів Києва. Виручені кошти активісти передають на потреби вихованців дитячих будинків та інтернатних закладів. У цьому, наприклад, році вона була в нас наймасштабніша, в неї приймало участь близько 200 людей. Тобто, під час неї ми влаштували благодійний ярмарок і влаштували ще збір речей для бійців АТО. Саме завдяки своїй активній позиції та громадській діяльності Ігор став одним з кандидатів на отримання премії Кабінету міністрів України. Її розмір – 50 тисяч гривень. Активіст ділиться, вже має деякі плани, на що витратити ці кошти. Віддав би частину на допомогу військовим, які знаходяться в зоні АТО, і частину на благодійність діткам, які перебувають у дитячих будинках. Скоріше за все, в Миколаївщині, оскільки у Києві вони перебувають в трошки кращому стані, ніж у Миколаєві. Наразі хлопець у пошуках активної молоді Миколаєва. Хоче, щоб рідне місто розвивалось. Молоді лідери та патріоти – ось хто змінить країну на краще, вважає хлопець. Закінчиться війна, країна буде розвиватися, ми дійсно збудуємо сильну свою країну, ми не будемо незалежні ні від Європи, ні від Росії, будемо ще краще Америки. Світлана Кльосова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Звуки джазу, антураж Америки 20-х років, інтелектуальні бесіди та каверзні запитання. У Миколаєві стартував новий формат ігор для найрозумніших під назвою «Манхеттен Клаб». Нова інтелектуальна вікторина об'єднала у собі елементи «Що, де, коли» та «Брейн-рингу». У пошуках відповідного стилю для нового проєкту організатори звернулись до батьківщини великого Гетсбі. Ми названі в честь Манхеттен-клаба, це звісний клуб умних людей, який був в Манхеттені до війни. Где-то в 30-40-х годах они разрабатывали всякими там научными исследованиями. Мы названы в его честь. И мы видим какую-то определенную связь между Манхэттеном и Николаевым. То остров, мы полуостров. И чем что-то в этом похоже есть. Завдання вікторини різноманітні. Тематика охоплює всі сфери людського життя. Від культури та науки до спорту і кулінарії. Організатори запевняють, усі завдання будуть цікаві та зрозумілі освіченим миколаївцям. Конкретно не готувалися, але кожен
Человек, который стремится добиваться чего-то в жизни, он, естественно, занимается самообразованием, совершенствованием собственных знаний, не только в своей профессии, а в принципе вообще. Поэтому для нас подготовка, ну, конкретно, как я говорю, так к этой игре не было, но я думаю, что у нас в команде есть ребята, которые каждый там на своем месте что-то умеет, что-то знает. Нова гра викликала ажіотаж серед містян. У вікторині взяли участь 20 команд. Охочих було більше, але не вистачило місця. Серед миколаївських розумників є як досвідчені гравці, так і талановита молодь. Просто я хотів поіграти вже як дорослий. Я ще не знаю, які будуть питання, але я знаю, що будуть цікаві точно для мене. Організатори вікторини запевняють, гра перевершила всі очікування. Найближчим часом вони планують організувати ще одну зустріч для тих, хто не встиг долучитися до відкриття Манхеттенського клубу. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про змагання, але не змагання з розуму, а спортивні змагання. Бій, кохання та перемога. Таким миколаївці запам'ятали міжнародний турнір зі змішаних єдиноборств ММА «Про дорогу нескореним 3». Видовищний захід відбувся на центральному стадіоні і зібрав чимало глядачів. До 12-го турніру професіональної ліги організатори підготувалися заздалегідь. Вперше октагон розташували на центральному стадіоні, а з трибун за боями слідкували кілька тисяч глядачів. Серед них і миколаївські спортсмени. Чому привели? А підтримати ребят, які підтримують нас. З тої сторони це ультрас. Тут ребята багато виступають, сьогодні будуть бої. Ми прийшли підтримати всім повним составом. Окрім великого екрану та ефектного освітлення для усіх прихильників змішаних єдиноборств, пряма трансляція на одному із спортивних каналів. Це вже третій турнір. Ми робимо їх вже міжнародними. Тобто в цьому році буде розігруватися пояс чемпіона Європи серед професіоналів. Буде дратися Андрій Ковальов проти бойця із Польщі. Коли ми робимо цей турнір пам'яті воїнів АТО, для нас це, ну, більше, ніж просто спортивне мероприятие. Тож видовищним турнір робитимуть бійці з Миколаєва та інших регіонів країни, а також представники з Молдови, Польщі та Білорусі. Сьогодні пройде два титульних поєдинка. Це бой за титул інтернаціонального чемпіона в легкому весі між Максимом Пашковим і Олексієм Кирханом із Молдови, а також вперше в українському ММА пройде бой за титул чемпіона Європи по версії ММА Про між поляком Грегором Цеплінським і українцем Андрієм Ковальовим із міста Миколаєва. Миколаївці вболівали не лише за своїх. Підтримку оплесками відчували всі учасники змагань під час кожного з 11 двобоїв. З октагону виходили не лише переможці, а й навіть майже одружені. Після поєдинку один із перших учасників турніру, Володимир Майданик, освідчився своїй дівчині. Блискавична згода на одруження і на трибунах знову продовжують спостерігати за напруженими поєдинками. Тож під час турніру «Дорогу нескореним 3» глядачі побачили справжнє шоу. Яскраві спортивні, короткочасні та тривалі протистояння. Також була й шалена підтримка фанів, гумор та щирість почуттів, та найголовніше – перемога земляка Андрія Ковальова, який отримав титул інтернаціонального чемпіона. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні, 14 серпня, свято Маковія або медово-маковий спас. Від сьогодні розпочинається Спасівка – це піст, який триватиме 2 тижні. За давнім звичаєм, на медовий спас віруючі приносять у храми мед для освячення. Традиція ця пов'язана зі стародавньою настановою – перший урожай приносити Богові і лише після цього споживати самим. Цього дня у храмах також освячують букети з трав та квітів – маковійчики. Обов'язково присутні великі достиглі голівки маку. До нього кладуть і чорнобривці, і жоржини, і айстри, і гвоздики, і барвінок, а також різні трави. Здавна вважається, якщо не освятити квіти на маковія, то не буде квітнути господарство. На Маковея святили також свіжо викачений мед, щедро пригощаючись ним. Від сьогодні починається Успенський піст. Він такий суворий, як і великий, і триватиме до 28 серпня свята Успіння. Що ж, це були всі новини понеділка, 14 серпня. Завтра будуть інші новини та події. Мені залишається побажати вам гарної погоди і всього найкращого. До побачення.